Головне управління розвідки Міністерства оборони повідомляє про те, що підрозділи так званої воєнної поліції, воєнізованої поліції, перепрошую, на територіях тимчасово окупованих, це Луганська, Донецька, Чернігівська та Сумська області, вилучають книжки, які присвячені історії України. Це є художня, а також публіцистична література. Найбільше під обшуки підпадають підручники з історії України для шкіл, а також, власне, інші книги, які містять інформацію про Майдан, АТО, ОС, а також імена наступних героїв. Так, чому ці імена потрапили в методички росіян? Це є Мазепа, Петлюра, Бандера, Шухевич та Чорновіл. Знайдені книжки вилучаються і знищуються або на місці, або везуться в невідомому напрямку. І тут неможливо не провести паралель з гітлерівською Німеччиною. Саме гітлерівська Німеччина вилучала всю літературу та спалювала її привселюдно на площах міста, яка заперечувала, власне, їхню ідеологію. Але ми повинні додати, що все, що забороняється, викликає додатковий інтерес. І мені здається, в цих областях люди будуть все більше і більше цікавитися та досліджувати історію України. І думаю, в нас у зв'язку з останніми подіями, у зв'язку з вторгненням, повномасштабним вторгненням Росії на територію України, з'явилася додаткова робота в Інститут національної пам'яті. Адже це інституція, чия діяльність спрямована на дослідження, опрацювання, поширення та популяризацію української історії. І зараз на зв'язку з нами голова Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович. Антоне, привіт. Доброго дня. Чи у відносній ти безпеці, і я знаю, що ти зараз на службі, і чи все у вас гаразд, і дякуємо принагідно вам. Так, все добре. В теробороні Києва, тут будуємо фортифікації, готуємось обороняти столицю. Все в порядку. Ворог не пройде. Дякую, Антоне, дякую твоїм колегам. І в мене до тебе є перше запитання. Власне, як я вже згадувала, так звана воєнізована поліція вирішила нападати, так, і показувати, що Росія дуже налякана правдивою українською історією. Але на твою думку, чому це, власне, перші кроки, які здійснює так звана воєнізована поліція? Ну, перш за все, хотів би, от аналогія була проведена буквально перед включенням щодо нацистської Німеччини. Історія зі спаленням книжок, дійсно, це така, ну, пряма аналогія. Ми бачимо, що десятки схожих вже таких речей між путінізмом, рашизмом і нацизмом. І от, власне, в 33-му році, в травні, на оперній площі в Берліні були спалені якраз десятки тисяч книжок, які, як тодішні кричали пропагандисти нацизму, відображають не німецький дух. От те саме ми бачимо зараз, коли росіяни на тимчасово окупованих територіях намагаються викорінювати нерусський дух. Ось аналогія дуже прозора, і це робиться для того, тому що вони відчувають слабкість перед речами фундаментальними, речами, які дають українцям силу, а це речі про нашу історію, про наші подвиги минулого. І вони вже бачать, що як це сильно нам допомагає в війні, що вони не можуть ніяк досягти ніяких суттєвих успіхів, і тому вони намагаються з цим боротися. Але абсолютно слушно сказано, що чим більше з цим боротися, тим більше українці будуть за це захищати і цим дорожити. Останніми днями мережею ширилися жарти, власне, які базувалися на цитаті пана Кадирова, який всім погрожував, що от-от він зачистить і зловить Степана Бандеру. Так, ми бачимо, що Степан Бандера – це один з тих людей, які є в списку, окрім Мазепи, Петлюри, Шухевича, Чорновола, списку тих діячів української історії та української політики, яких зараз зачищають з полиць. Це все для того, щоб російські солдати не дізналися про те, що Бандера недавно мертвий? Ну, рівень примітивності і неосвіченості цих людей, які в тому числі цього голови регіону, якого ви згадали, Кадирова, і інших чиновників середнього і низького рангу, ну, він, ну, просто це примітивні люди, які не освічені ні в європейській культурі, ні тим паче в українській культурі, я впевнений, що і в російській теж далеко вони не розбираються.
Бо якби розбиралися дійсно в якій, хоча б в якійсь культурі, хоча б навіть своїй, вони б просто не могли б вчиняти тих злочинів і тих речей, які вони роблять. Ось книги ці знищуються, тому що дійсно постаті, про яких і йдеться, вони дають українцям сили, вони показують приклад боротьби. Ось, ну і для нас, звісно, комічно, що вони намагаються ловити Бандеру або намагаються там якось викорінити з нашої пам'яті якихось постатей, типу Петлюри чи Мазепи. Ось у них нічого не вийде з дуже простих причин. Вони навіть не уявляють, скільки таких постатей в нашій історії, скільки цих джерел сили, і можливо, якби вони витратили там роки на вивчення української культури і історії, можливо, вони могли скласти цей список. Те, що вони знають, примітивне, бо насправді, давайте будемо чесні, більшість українців не знайомі глибоко ні з біографією Степана Бандери, ні з його повстанським шляхом. Він просто став свого роду символом протесту проти всього російського. Це така фігура заперечення москальського цього духу. А якщо нас зараз дивляться люди, які не мають в даний момент часу доступу до книжок з української історії, то де найшвидше і найкраще можна дістати інформацію, власне, зокрема, про Степана Бандеру та про інших діячів історії? Ну, перш за все, звісно, є українські енциклопедії відкриті, в тому числі онлайн, якими можна користуватися. Також всіх закликаю користуватися сайтом Українського інституту національної пам'яті, там дуже багато інформації. Знову ж таки, Інститут історії України Національної академії наук, там теж велика цифрова бібліотека, зокрема, і що стосується постатей українського визвольного руху. Але хотів би підкреслити, що в Україні до сих пір немає такого, знаєте, канонічної, якісної наукової біографії Степана Бандери. Є ідеологічні назабарвлені дослідження, але таких саме фундаментальної якоїсь наукової монографії немає. І це питання, яке потрібно з часом вирішити. І так на створення подібних книг, я думаю, має бути направлена діяльність нашого інституту і інших академічних інститутів, бо наш він займається відновленням та збереженням пам'яті не стільки науковими дослідженнями, скільки їх підтримкою. Антоне, власне, про теперішні дослідження і про майбутнє дослідження. Я знаю, що зараз історики та юристи по усьому світу збирають та складають методологію опрацювання воєнних злочинів, які здійснює армія Російської Федерації на території України. Чи долучається до цього Інститут національної пам'яті? І яка мета цих досліджень? І наскільки я правильно розумію, там ми ці дослідження передамо в Гаагу чи в Нюрнберг? Справа в тому, що треба розрізняти збір доказів для міжнародних процесів проти Росії, які, звісно, настануть, ті злочини проти людяності за порушення правил ведення і звичаїв війни. Ось, і, власне, наукові речі. Якщо говорити про наукові матеріали і про такі популяризаційні матеріали, то інститут ще до початку цієї активної фази війни минулого року ми відкрили віртуальний музей російської агресії. Це двомовний портал української англійської мови, який розповідає про злочини Росії в тимчасово окупованому Криму. І в цьому році відкрито блок про Донбас. І також архів усної історії, в якому ми збираємо свідчення конкретних людей, які також постраждали і постраждали з одного боку, або, наприклад, військові, які брали участь у війні, або, наприклад, учасники Революції Гідності, які розказують про перебіг і передумови російської агресії. Тобто такі проекти запущені, вони розвиваються, і ми будемо раді передавати наші матеріали в міжнародні інстанції. І так само ми будемо дуже тішитись, якщо матеріали, які будуть передані в міжнародні інстанції, стануть доступними для нас. Бо через зараз в цьому горизонті вони цінні, а через 50-100 років ці матеріали надзвичайно будуть важливі для розуміння цієї війни за незалежність України.